Ударні безпілотники, екіпірування, автомобілі – все це часто лягає на плечі волонтерів. На Прикарпатті провели благодійний аукціон. Усі зібрані кошти підуть на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це одне з молодих формувань ЗСУ, створене у 2015 році з постійним місцем дислокації на Івано-Франківщині. Воїни десятки боронять нашу країну з перших днів війни, брали участь у звільненні Київщини, а зараз виборюють перемогу у запеклих боях з ворогом на Донецькому напрямку. Скільки вдалося зібрати грошей і що за них планують придбати? Дивіться далі у сюжеті. Відкриває аукціон військовий оркестр «Едельвейс» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Пісні – це знак вдячності від бійців для земляків за підтримку. Україно! Свята Матері Героїв! І так розпочинаємо торги по першому лоту стартовою ціною 50 тисяч гривень. Перший лот – фотокартина «Палає». Її автор – молодий фотограф із Ковеля Максим Бурда. Хлопець у складі 3-ї окремої штурмової бригади керував безпілотниками. З фотоапаратом не розлучався навіть на фронті. Загинув у боях поблизу Бахмута. Торік наприкінці січня. Він фотографував все навколо. Перебуваючи на війні, він фотографував побут, він своїх побратимів, все, що бачив навкруги. І мріяв, коли він закінчиться війна, він приїде і зробить обов'язково таку виставку. Але сталося так, що він загинув. І 80 тисяч гривень, 202 номер. 3 продано. Дякую. Вітаємо. Картини, ікони, книжки, монети, одяг, вироби з дерева, футбольні м'ячі з автографами, арт-об'єкти з боєприпасів, загалом майже 40 лотів, зокрема із музею 10-ї бригади. Серед лотів і цей унікальний органайзер для канцелярського приладдя. Зроблений він із гільз різного калібру стрілецької зброї, які були залишені після вдалого штурму позицій ворога легендарними «Едельвейсами» на Бахмутському напрямку. В результаті тієї успішної операції було звільнено село Роздолівка. Є навіть лот «Писанка наконечники стріл». Її надав Олег Кіращук. Він знаний в Україні та за її межами майстер писанкарства. Його роботи зберігаються в приватних колекціях по всьому світу. Зараз митець на фронті. Він називається воїн-писанкар. Пишу писанки приблизно з 85-86 років. Воюю з 14-го року. Пішов добровольцем. І зараз, коли відбулося широкомасштабне вторгнення, так само пішов воювати з першого дня. Служить Олег артилеристом в десятці. Каже, нині писачок в руки бере вкрай рідко, лише коли приїжджає додому в відпустку. Писанку, яку сьогодні продають на аукціоні, написав цьогоріч в січні. Орнамент є автентичний, написаний на основі автентичного орнаменту, гусяче яйце. І що цікаво в цій писанці, в цьому орнаменті, що за все своє життя, скільки давніх автентичних писанок, які писали наші ще предки, скільки орнаментів я не бачив, це був єдиний орнамент, який стосувався теми війни. Це писанка «Наконечники стріл». Це є серія «Голунупа», власне, тут є як і реальні історичні особи, так і вигадані персонажі. Ось. Зараз я засновник Олун Євген Коновалець. Ось його така мініатюра. А це ще один лот від франківського скульптора-мультиплікатора Богдана Савлюка. Митець каже, це вже третій аукціон, де він виставляє свої роботи. На попередніх двох його мініатюри принесли більше 150 тисяч гривень. Ми всі розуміємо, що є десь певна втома, але потрібно постійно допомагати. Тобто, хто чи може, власне. Ну, і там виділити час, хто може щось створити, хтось може щось, має можливість придбати. Ну і, власне, ця така кооперація, це дуже сильно. Це вже четвертий благодійний аукціон, який проводить обласна військова адміністрація на підтримку Збройних сил України за час повномасштабного вторгнення. За попередні три виручили понад 8 мільйонів гривень. За ті кошти ми закупили пікапи для нашого зенітно-кулеметного батальйону. Цього разу ми всі кошти, які отримуємо на цьому аукціоні, спрямовуємо для наших героїчних едельвейсів. Будь-яка підтримка нині вкрай потрібна і цінна, кажуть бійці. Найбільша потреба – FPV-дронах. Чим більше таких пташок, тим більше знищеної ворожої техніки. Мала зараз кількість дронів, відповідно, FPV, ви, думаю, за них чули. Вони дуже влучно вражають ворога, вражають. Ми будемо раді любій допомозі. Сильний тил нам теж потрібний. Ми відчуваємо вашу підтримку.
Так що разом до перемоги. На аукціоні зібрали майже 2,5 мільйона гривень. Найдорожчим лотом стала картина прикарпатського художника Богдана Бринського, який торік на війні втратив сина. За полотно із зображенням Шевченка зі зброєю вторгували 200 тисяч гривень. Жанна Дучак, Зіною Автанас. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.